Годину автомобілем по лісній дорозі і ви потрапляєте на піший туристичний маршрут, який веде до озера Бребенескул. Відрізняється воно від всіх інших високогірних озер тим, що знаходиться найвище, а саме на висоті 1798 метрів над рівнем моря. На жаль, людський слід можна побачити і тут. Це проявляється в смітті, яке розкидано довкола озера, а також національний тризуб, який можна побачити на схилі гори, викладений з каменю. По сміттю довкола озера можна й побачити, що до нього навідується чимало людей. Є й такі сміливці, що залишаються біля озера на ніч. Другий мій похід, насправді другий взагалі похід, а Чорногорою теж другий. Ну, я вирішила почати з Чорногори. Минулого разу ми ходили від Петроса, Говерли, і тоді ми хотіли йти до Бребенескула, тому що тут дуже красиво. Але надійшли через погодні умови і лишились на Несамовитому, і поверталися на Заросляк. А цього разу я вирішила і Піпіван вже відвідати. Сходження здійснити на нього і дійти до Бребенескула. Потрапити до озера можна як зі сторони Івано-Франківської області, так і Закарпатської. Саме цією дорогою до озера прийшла і наша знімальна група. Заблукати в цій місцевості практично неможливо. Шлях тут майже всюди пологий з невеликими відрізками крутих підйомів. Дорогою туристам трапляються маршрутні позначки, які проходять біля одноіменного джерела Бребенескул, витоки якого починаються від озера. Мабуть, це найвища точка, де я була, і найдовший шлях вгору, який я долала в своєму житті. Озеро таке бачу вперше, ну, бачила Синевір, але це абсолютно інша природа, інші гори. І, ну, скажімо, думала, що дійду, і то буде мій фініш, я більше не зможу рухатися, але ти заходиш, і друге дихання відкривається, коли бачиш конкретно озеро. Ти бачиш, досяг цілі. Дивитись на саме озеро можна вічність, кажуть туристи. Його кришталево чиста вода так і манить до себе. Є навіть і такі сміливці, які попри шквальний вітер та низьку температуру вирішують скупатися у його водах. На такій висоті в гірському озері перший раз. Взагалі на Кавказі купалася, ще коли мала була. А так кожен рік пірнаю в прорубь. Коли морозно і вода супер, взагалі, звісно, краса така, не можна порівняти, це така вода гірська, вона ж живить, здоров'я. Треба купатися, ходити в гори, треба в походи ходити, тоді буде здоров'я. Як розповідають лісівники, озеро знаходиться на південно-західному схилі Чорногірського хребта, по якому проходить закарпатський туристичний шлях Карпатського біосферного заповідника. В котловині між горою Бребенескул та Гутин-Темнатик. Озеро – гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення, яка живиться атмосферними опадами і ґрунтовими водами. Ширина озера – 67 метрів, довжина – близько 147. Лісівники кажуть, якщо подивитися на озеро з гір, які його оточують, форма озера дуже нагадує праву стопу людини. Одне з найвисокогірніших озер в Карпатах. І сюди проходить маршрут, недалеко звідси проходить хребтом Закарпатський туристичний шлях. До нього можна добратися як із хребта, який ділить Закарпатську і Івано-Франківську область, це Закарпатський туристичний шлях, це є хребет Чорногора. Ну, можна також добратися із найближчих сіл, куди тече вода з озера Бребенескул, потік. У Бребенескулі відсутня риба, фауну тут представляють тільки мікроскопічні, ракоподібні та земноводні. Найбільша глибина озера становить близько 10 метрів. Місцеві та туристи, захоплюючись чистотою води, без жодних вагань використовують її як питну. Однак, на жаль, людський фактор відіграє тут вирішальну роль.